огороджені блоками, червоною стрічкою та обставлені відповідними дорожніми знаками ділянки, які ремонтують на двох мостах через річку Латориця та через річку Абранка на трасі міжнародного значення Київ-Чоп у межах Воловеччини. Проте жодного дорожника ми не побачили, так само, як і слідів техніки. Водії скаржаться, перешкоди на автошляху створюють аварійну ситуацію на дорозі. Треба було більше знаків покласти, бо якось так, спробувавшим там знаків не було. Ужасно. Їжджу сюди на протязі 4 років, 2 рази в тиждень. Ну, останній рік, мабуть, то ужас, то реально ужас. Сказати, наприклад, по фінансовим своїм розходам останній рік, що касається ходової частини автомобіля, то затратно. Поки не буде пару ДТП до серйозних з літальним ісходом, то ніякого нічого не буде. Смисла просто перекривати дорогу теж немає, міжрегіонального призначення, навіть, я не знаю. 2-3 чоловіка на мості попрацювали один день, а 6 днів їх немає. От тепер ви їхали, ви бачили, там когось, жодного чоловіка не присутні. Та що це за ремонт? Як це називається? Це позор, що у нас взагалі такі компанії, які дають право ремонтувати такі мости, бо ну, такого не має бути. Це траса міжнародного значення. Найголовніша дорога, яка тут через Карпатські хребеті, тут проїхати неможливо. От недавно проїжджав саме із Абранського перевалу. Я думаю, ну, не дай Бог зараз надлетить мені фура і що буде. Проте поліціянти інформацію про збільшення кількості аварій на ділянці від 717 до 724 кілометру, де ремонтують мости, не підтвердили. Початку року трапилося 7 ДТП. За останній місяць, з 1 травня по сьогоднішнє число, трапилося 2 ДТП. 7 ДТП трапилося без потерпілих. Одна трапилася з потерпілими, але вона вже не входить в цей участок дороги. Це, що ми недавно писали, що було автобус. Можливо, обстановка є трішки для водіїв незручною тим, що розкладені якісь дорожні знаки і треба приторможувати, звичайно, дивитися з дорожньою обстановкою, але вона незмінна є. Тобто немає збільшення саме на цьому участку дорожньо-транспортних пригод. Куди ж зникли дорожники та коли з'являться, аби закінчити ремонт мостів? Питання до підрядної організації. Плита бетон має 28 днів. Застати. Люди звідки це розуміють, що то бетон має стояти. Ясно, що наробити на ньому не може. Як залізь тяжку, то бетоною треба набрати прочність 28 суток. Плануємо закінчити весь об'єкт до серпня місяця. Маю в виду і мости, і плюс дорогу 8 кілометрів зробити від нижніх воріт в сторону шале.